Начальниця управління освіти і науки Сумської міської ради Неля Вербицька підбила підсумки діяльності департаменту за 2023 рік. Головними напрямами роботи були обрані наступні: створення безпечних умов для всіх учасників навчального процесу, надання якісних освітніх послуг, а також оптимізація мережі закладів загальної середньої освіти. На 1 вересня 2023 року кількість здобувачів освіти в закладах загальної середньої освіти складала 28 615, в закладах дошкільної освіти – 8 123. Кількість дітей, які перебувають за кордоном, зменшилася, але в закладах освіти збільшилася кількість дітей внутрішньо переміщених усіх, які потребують додаткової психологічної підтримки. Згідно протокольного доручення засідання комісії щодо готовності закладів освіти до нового навчального року, з 1 вересня один заклад освіти з комунальної форми власності рекомендовано до очної форми навчання, 30 закладів загальної середньої освіти рекомендовано до змішаної форми навчання і 9 закладів освіти рекомендовано до дистанційної форми навчання. Основним пріоритетом в організації навчання визнано створення безпечного середовища. Головна умова реалізації змішаної форми навчання – наявність в закладі укриття, яке відповідає всім встановленим нормам. В деяких установах ще триває робота з дооблаштування. Закінчити ремонтні роботи планують вже в наступному році. Постійною комісією були обстежені всі підвальні приміщення, цокольні приміщення, і в закладах загальної середньої освіти було рекомендовано 24 підвальні приміщення щодо подальшого використання їх як найпростіших укриттів, і в закладах дошкільної освіти 27. Були спрямовані кошти місцевого бюджету в сумі 89,5 мільйонів і з державного бюджету 22,2 мільйони гривень на місцеві бюджети для ремонтних робіт підвальних приміщень. І з 1 січня 2024 року у 22 закладах загальної середньої освіти ремонтні роботи закінчаться, і в цих закладах підвальні приміщення можна використовувати подвійно як найпростіше укриття. Також в закладах дошкільної освіти рекомендовано за умови виконання певних ремонтних робіт 27 закладів дошкільної освіти. Закінчилися ремонтні роботи у 7 закладах освіти. І в нас садочки, можу сказати, що садочки в нас працюють, 35 садочків працюють за змішаною і очною формою навчання. І в 7 садочках закінчились ремонтні роботи, а у 18 садочках тривають ремонтні роботи. Проблеми у нас в громаді були і по покрівлях. І тому у 10 закладах загальної середньої освіти і закладах дошкільної освіти тримають ремонт покрівель. Розпочалася в минулому році повна термомодернізація двох закладів дошкільної освіти. Це заклад дошкільної освіти номер 12 і заклад дошкільної освіти номер 23. У закладах загальної середньої освіти облаштували 40 класів безпеки за всеукраїнським проєктом, призначеним навчити дітей пожежної та мінної безпеки, наданню домотичної допомоги, ознайомити з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Матеріально-технічному забезпеченню навчання активно сприяють і благодійні організації. Протягом року були надані від благодійної організації ЮНІСЕФ кейбокси з наповненням для уроків фізичного виховання, роздаткові матеріали, спортивний інвентар. Також були надані для організації дистанційного навчання, були надані ноутбуки. Всупереч серйозним викликам в організації навчального процесу через війну, педагоги використовують всі можливості, аби діти продовжували здобувати ґрунтовну освіту, щоденно вдосконалюючи свої професійні навички. Результатом їх постійної кропіткої праці є високий рівень знань вихованців. Незважаючи на реалії нашого часу, все-таки у травні, в червні місяці проходили і наші учні складали національний мультипредметний тест. І з
Сумська область зайняла 6 місце в рейтингу по областях, місто Суми зайняло 11 місце. 32 наших випускники отримали результат 200 балів, а 3 учні отримали 200 балів з 2 предметів. Усупереч наявним перешкодам, українська освіта обов'язково вистоїть і стане сильнішою. А це, у свою чергу, стане ключем до щасливого майбутнього кожного українця, основою прогресу та розвитку нації.